А от яку роботу Україна має провести для вступу до ЄС та які європейські стандарти впровадити, зокрема в областях? Про це поговоримо з Олександром Корінним, головою Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, головою новоукраїнської громади Кіровоградської області. Вітаю вас. Доброго дня, колеги. Доброго дня. Отже, Єврокомісія визнала прогрес України у децентралізації. А як ці зміни вплинули на місцеву владу? Розкажіть, будь ласка. Ну, якщо Єврокомісія визнала, я думаю, заслужено прогрес децентралізації в Україні, то, на мою думку, відтепер місцеве самоврядування, місцева влада стала самобутнім, самостійним, повноправним учасником євроінтеграції. Це означає, що європейці будуть сьогодні говорити, спілкуватися не тільки з центральною владою, а й з органами місцевого самоврядування на всіх рівнях. Це і про підтримку, це і про захист громад, це про все. І, як на мене, це, звичайно ж, позитивно для всієї країни. А на що, на вашу думку, ЄС звернула найбільшу увагу? Цих реформ вистачить для ефективних переговорів щодо вступу до Євросоюзу? Ну, моя особиста думка, децентралізація – найуспішніша реформа в Україні. І не тільки в Україні. Я вам скажу, що і багатьом європейським країнам є чого в нас повчитися. Тому від того комплексу, коли ми вважали, що тільки ми маємо рівнятися на Європу, ми маємо вже відходити, і нам є що показати і в прийнятті оперативних рішень, і в кризових ситуаціях, в менеджмент в кризових ситуаціях, і багато інших речей. Тому я думаю, що цього на сьогодні достатньо, але головне – не зупиняти реформу, рухати її далі. Зафіксували прогрес і наступний крок вперед. Зафіксували наступний крок вперед. Тоді все буде добре. Ну, а чого стосується критики і зауваження ЄС, що законотворці повинні урахувати найближчим часом уже? Ну, якщо відверто, і я дуже часто спілкуюся з європейцями, і між нами ми говоримо, у європейців складається враження, що в деяких питаннях децентралізації на сьогодні є певна зупинка або навіть крок назад. Ми маємо відійти від всього, що може, ну, скажімо так, кидати тінь на децентралізацію і продовжувати її рухати вперед. Нічого складного, я думаю, тут більше довіри до органів місцевого самоврядування, менше механізмів, які регулюються вручну, побільше спілкування, довіри і комунікацій. Угу. Ну, от, зокрема, Єврокомісія висловила зауваження щодо прозорості бюджетного процесу. А на вашу думку, які кроки потрібно здійснити, щоб, ну, якби підвищити прозорість, зробити його більш прозорим? Україна знаходиться в надважкій ситуації сьогодні в плані фінансів, іде війна, і тому будь-які кроки, коли, наприклад, кошти забираються в місцеве самоврядування там для потреб Збройних сил, вони можуть, наприклад, бути, ну, вони не є однозначними. Але головне, щоб ці рішення, які приймаються не на користь місцевого самоврядування, навіть в воєнний час, мали перед собою серйозну комунікацію, щоб всім було зрозуміло, хто, чому і куди це робить. Це номер один. Тобто є, як на мою думку, недокомуніковані питання. Є питання, які прийняті так, що не зрозуміли жителі громад, чому саме так сталося, а не інакше. Але в основі цих рішень має бути одне сьогодні. Це перемога. Не інтереси місцевого самоврядування, не інтереси державної влади. Перемога. Громади готові, і вони інституційно готові. Вони це показали під час вторгнення. Готові бути частиною, складовою нашої міці, нашого спротиву, нашого захисту, і вони готові стати частинкою перемоги. Ну от, стосовно перемоги і взагалі війни, от є низка побоювань, якби, що от створення, мовляв, адміністрації військових може призвести до зменшення автономії місцевого самоврядування. А чи можливо якось збалансувати потреби безпеки з одного боку та місцевого управління з іншого? Колеги, звичайно. І я казав, що ми зафіксували певний прогрес, маємо рухатись далі. Наступний крок має бути, він важкий, він складний. Але ми говорили це із заступницею міністра пані Азархіну, із народними депутатами, із головою комітету, з паном Олександром Криненком. Наступний крок – розмежування повноважень і запровадження закону, який веде префектури. От давайте відійдемо від цього радянського совка, коли є хтось, кого призначили з Києва на місці в громадах, і вони керують. Ми маємо це прибрати. Префект, який
спостерігає, дивиться за тим, щоб законні, щоб рішення органів місцевого самоврядування були в законний спосіб прийняті, прийняті в законний спосіб, і, власне, в межах своїх повноважень. Якщо освіта – це хто? Місцеве середування. Якщо оборона – це хто? Держава. Кожен отримав свої повноваження, кожен отримав під це ресурс, і кожен, як частинка великої країни, робить свою справу. Тоді буде порядок. Якщо у нас будуть, як і зараз, переплутані повноваження, кошти в ручному режимі через там якісь обласні комісії ще розподіляються, знімаються, кому дам, кому не дам, європейці нас не зрозуміють. Тому наступний крок – розподіл повноважень, розподіл під них бюджетного ресурсу і підготовка кадрів в громадах, бо нам дійсно бракує сьогодні кадрів для того, щоб якісно надавати послуги жителям. Законопроект номер 5655 про містобудування викликав суперечки. А як він може вплинути на місцеве самоврядування? Що непокоїть наших партнерів? Підтверджу, що це, скоріш за все, знову ж таки, проблема комунікації. Як на мене, наприклад, надважкі закони сьогодні ми проговоримо. 4298, 6401 про демократію, багато законів. Але коли Рада Європи, наприклад, у Страсбурзькому форматі збирає всіх нас, асоціації, комітет Верховної Ради профільний, міністерство профільне, всіх, і ми комунікуємо до початку запуску цього закону в зал, то питань, як правило, немає. Мені здається, 56-55 був просто недокомунікований. І тому наша асоціація його не підтримала, бо ми вбачаємо там певні норми, які загрожують повноваженням місцевого самоврядування. Асоціація міст України не підтримала, а, наприклад, Всеукраїнська асоціація громад підтримала цей законопроект. Тому, на мою думку, якби ми всі разом за одним столом з депутатами, з усіма стейкхолдерами цього процесу поспілкувались, хоч, наприклад, в тому ж режимі, модерованому Радою Європи, питань би, мені здається, було б набагато менше. Більше того, мені здається, що ми би змогли знайти консенсус. Угу. Пане Олександре, дуже дякую вам. Пристаю на останній вашу тезу про недокомунікованість, тому що навіть, от, наприклад, Рух Чесно наголошував на тому, що реформу проводять без належного обговорення, а це реформа, за якою буде відбуватися відбудова країни, і громадяни не будуть мати на цей процес належного впливу, вважають Русі Чесно. Я дякую вам. Це Олександр Куріний, голова Всеукраїнської асоціації ОТГ, голова Новоукраїнської громади Кіровоградської області, був у нас на зв'язку. Я дуже вам дякую за ваш час і за вашу роботу. Дякую. На все добре. Дякую.